дуже чудесний псалом, який ми співали. І хочеться сказати, що саме доброта і Божа любов, вона допомагає нам іти. Буває, як ми співали, буває йдемо, а буває можемо і упасти, але тільки доброта Божа, вона допомагає і додає нам сил. А що це є доброта? Це є любов Божа. І ви знаєте, що Господь відкриває? Господь відкриває і каже, що той, хто відчуває любов Його, він може любити і інших. І дуже важко людині любити інших, якщо вона не відчуває любові до себе. І Господь каже, я безмірно і злив свою любов до тебе. В Сині своєму Ісусі Христі я доказав цю любов. І от оця любов, коли вона нас зогріває, вона допомагає нам стояти твердо на ногах своїх і славити Бога, і також любити і інших. Дуже приємно чути на цьому місці, як ми добре відзиваємося один про одного, як ми радіємо, якщо хто десь був далеко і повернувся, і хтось щось зробив добре в житті своєму, получилося йому, і ми разом з цими людьми радіємо, це дуже добре. Ми тоді маємо якусь певну спільність, і ця спільність допомагає нам радуватися і славити нашого Господа. Хай Господь нас і надалі благословить, щоб ми могли відчувати цю спільність один із одним і спільність із Ним. І щоб ми могли відчувати любов Бога. Бо дуже важко людині, ще раз повторюся, любити інших, якщо вона не відчуває любові до себе. І Ісус міг любити усіх людей. А знаєте, звідки Він міг брати от оці сили, щоб любити? Так, Він є Господь. Но Він знав, що Він є улюблений Син свого Отця. Тому що сам Отець засвідчив про Сина свого і сказав перед усіма, от це Син мій улюблений, до якого моє благовоління, в якому моє вподобання. І Ісус у серці завжди це знав, що Його Батько, Його Отець дуже сильно любить Його. І ця любов батьківська, вона давала йому сили звершувати те, що він зробив на цій землі. І коли ми відчуваємо, що нас люблять інші, ми можемо тоді радіти, і ми можемо оцю доброту давати також і іншим. Доводилося на практиці нам зустрічати, що саме ті діти, які не мали в дитинстві от оцеї любові батьківської, вони виростали потім із якби важким характером, і вони ставали на дорогу злу. Це по тій причині, що десь в дитинстві їм не було вділено тої любові батьківської, материнської, яка би мала бути дана їм. І по причині от оцеї жорстокості, яку вони зустріли в своїй молодості, в своєму дитинстві, вони і самі стали злі. І тільки тепер може поміняти таку людину любов Божа. Ви знаєте про такого чоловіка, як Давід Вілкерсон, і одного разу йому доводилося зустрітися із одним бандитом таким, дуже, якби, ну, дуже страшним, який просто знущався над іншими людьми. І коли він йому почав проповідувати про любов Бога до нього в Сині Ісусі Христі, ця людина не могла це усвідомити, вона не могла це зрозуміти. Декілька разів от оцей злочинець він просто побив до Давида Вілкерсона прямо там, де той йому звіщав про Христа. Но пізніше щось в серці його загорілося. І він подумав, невже мене любить хтось? Невже мене хтось любить? Невже є той, хто мене любить? І він потім розказував історію свого життя, що коли він був у мами своєї, його мама ненавиділа. Його мама говорила в його адрес лише погані слова. І коли він одного разу щось зробив недобре, вона йому сказала, ти є дитя сатани. І його оці слова, які сказала йому мама, вони так залягли йому в серце, що він потім виріс і став бандитом і злочинцем. Тому що мама проговорила йому це в його життя. І лише після того, як почав оцей проповідник йому говорити про любов Бога, він собі задав таке запитання, невже хтось є такий, хто мене такого злого може любити? І коли йому було сказано про любов до нього в Ісусі Христі, це перемінило його життя.
Він покаявся і почав служити іншим людям. Він почав любити інших людей. І Господь відкриває і каже, якщо людина не відчуває, що її люблять, вона не може також давати любов і іншим. Тому дуже важливо в нашому житті, щоб ми завжди відчували, що нас люблять. Якщо ми, буває, не завжди відчуваємо, що люди нас люблять, нам потрібно черпати оцю любов у Отця. Тому що Отець, твій Бог, Він тебе завжди любить. Він за тебе завжди стоїть, щоб тобі було добре. І коли от ми відчуваємо цю любов, вона дає нам життя, вона дає нам сили йти. І от оця пісня, яку ми співали, «Доброта Твоя, о Боже», вона все робить в моєму житті. Вона допомагає мені жити, вона допомагає мені любити, вона допомагає мені славити Господа і радуватися життям. І дуже важливо, щоб ми також могли відчувати любов один в одному. Бо по цьому пізнають, що ми є ученики Ісуса Христа. Коли жінка відчуває, що її любить чоловік, у неї крила ростуть. Коли чоловік відчуває, що його люблять в церкві, що його люблять домашні, він тоді має сили щось робити. На практиці буває так є, якщо жінка добре поставиться до свого чоловіка і любить його, він готовий для неї все зробити удома. Він готовий і то зробити, і то, тому що він відчуває, що його люблять, і він тоді хоче також любити, слава нашому Господу. От тому дуже важливо в своєму житті знати про цю любов Божу. І мати спільність із Богом, і мати спільність один із одним. Тому що церква Христа – це церква, в якій перебуває любов. Там, де хочеться бути, там, де є тепло, там, де є світло, там, де є радість і там, де є єднання, хвала нашому Господу. А сьогодні тему своєї проповіді хотів назвати так – спільність або спілкування. Спільність або спілкування. І коли я отак молився, знаєте, до Бога, мені залягла оця тема, і Господь говорить, наскільки, каже, ти мене любиш, настільки ти будеш із зі мною мати спільність. Наскільки в тебе любов до мене є, настільки ти будеш хотіти бути завжди зі мною. Чим більше любові людина має до Бога, тим більше вона хоче з ним перебувати, тим більше вона хоче з ним спілкуватися, тим більше вона хоче з ним мати спільність. І коли людина відчуває любов Божу, і ця любов, вона притягує людину до Бога, ця людина постійно хоче бути з Богом. Люди, які люблять один одного, вони постійно хочуть бачитися, тому що вони відчувають любов один до одного, а ця любов їх зігріває. Ця любов навколо них створює таку атмосферу, в якій їм приємно бути. А якщо, буває, люди десь якісь мають неприязнь один до одного, або більше того, така є, знаєте, риса як ненависть, то вони завжди будуть старатися обминати один одного. Вони завжди будуть старатися поменше бачитися один з одним. І це показує, наскільки люди люблять один одного. Чим більше людина любить когось, тим більше вона захоче мати із ним спілкування, слава нашому Господу. І тут ми читаємо в Біблії, і Іоанн пише такі слова. «Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо у темряві, то неправду говоримо». Він каже, коли хтось каже, що він має спільність з Богом, а сам ходить у темряві, то Іван тоді каже, що ця людина говорить неправду, бо неможливо жити в темряві, коли ти маєш спільність з Богом. Коли Бог з тобою є в спільності, Іван сам і говорить, що його насіння перебуває в тобі, і ти не можеш ходити в темряві, бо ти ходиш в світлі, ти ходиш у єднанні з Богом, і якщо ти в спільності з ним, якщо ти в спільності з ним, ти не можеш ходити в темряві. Тому що спільність із ним, вона виводить тебе із темряви і вводить тебе в світло.
і вводить тебе в світло. Людина в темряві може ходити лише тоді, коли вона не є в спільності з Богом, коли вона не є в єднанні з Богом. Но та людина, яка любить Бога і бажає Його бачити, вона не може ходити в темряві, бо вона завжди йде на світло. І це світло, воно її освіщає, і воно робить людину благословенною, і вона не може перебувати у темряві. І далі Іван каже, ну і коли ми ходимо у світлі, і тепер, коли вже людина вийшла із темряви і війшла в світло, Іван каже, що тоді ми маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Неможливо мати спільність навіть один з одним, коли ти ходиш у темряві. Но коли, каже, ти ходиш уже в світлі, цебто в Бозі, то ти тоді маєш спільність із своїми братами. Ти маєш спільність зі своїми сестрами, спільність один із одним. І зверніть увагу, Іван каже, саме в тому випадку кров Ісуса Христа має силу, щоб омити тебе від гріха. Не може кров Ісуса Христа омити тебе від гріха, коли ти перебуваєш в темряві, коли ти не маєш спільності з Богом і автоматично ти не маєш спільності з ближнім своїм. Кров тоді Ісуса Христа, вона не має сили тебе очистити. І як от тому для нас дуже важливо от прагнути до цього світла, прагнути до Бога, прагнути до цього єднання з Ним, спільності з Ним і спілкування, щоб тебе освітив Господь, і щоб ти вже не перебував в темряві. Це дуже чудно, і тому Господь каже, наскільки ти мене любиш, настільки ти захочеш зі мною бути постійно в спільності. І чим далі людина від Бога, тим далі вона віддаляється від світла. А чим далі вона віддаляється від світла, тим ближче вона входить тоді в темряву. І коли вона входить уже таку повну темряву, ця темрява огортає її. І людина тоді не знає, куди вона йде і що вона робить. І дуже от виписав, знаєте, Господь, Він чудним образом от дає своє слово по любові своїй, щоб нас наставляти на всяку істину. І написав, люди, які не мають спілкування один із одним, вони переважно, як я вже говорив, не люблять один одного. Вони оминають один одного, стараються рідше бачитися. Господь любить нас, тому Він хоче постійно з нами бути в спільності. Це дуже важливо знати, що твій Господь, Він тебе любить. І ти можеш собі думати, що твій Бог десь далеко від тебе. Но Бог каже, це не так. Я люблю тебе, каже Бог, і тому я постійно хочу бути з тобою в спільності. Тому я постійно хочу бути з тобою в спілкуванні. І Господь 24 години на добу, Він чекає, поки ми війдемо до Нього в спільність. Бо для Нього найдорогоцінніше – це бути в спільності, в спілкуванні, в єднанні зі своїм творінням. І Бог, коли творив людину, Він її не просто створив і десь відійшов від неї, і залишив її, і сказав, «Все, Адаме, в мене до тебе немає тепер ніякого діла, то, що я хотів зробити, я зробив все, до побачення». Ні, Бог таке не зробив. Бог сотворив людину, знаєте, для чого? Для спільності, для спілкування. І написано, що в прохолоді дня Бог приходив до раю і мав спільність з Адамом. І Він спілкувався з Адамом. Він мав єднання з ним. І коли одного разу Він прийшов і не побачив Адама, Він запитав, Адаме, де ти? Я бажаю мати з тобою спільність. І що сталося з Адамом? От якраз то, що ми говорили на початку. Він відійшов від світла, і він війшов в темряву, і це зробило розрив між ним і Богом, і перестало відбуватися оце єднання і спілкування. І Господь каже, що Він бажає постійно бути з нами в спілкуванні. І Ісус Христос сказав такі слова, «Якщо гілка не буде на дереві, з нею що станеться? Вона засохне і пропаде». Тобто, оце вітка, яка привита до цього стовбура, до цього
соку, який живить її, якщо вона буде відірвана від цього стовбура, вона засохне, вона не буде мати в собі соку. Ісус каже, от я лоза, а ви є вітки. І якщо ви будете мати зі мною спільність, тоді ви зможете приносити плоди. Но якщо ви будете відірвані від цієї лози, якщо ви будете відірвані від цього стовбура, ви не зможете тоді приносите плоди, і ви взагалі, Ісус каже, ви не можете тоді мати в собі життя. Бо гілка відрізана від дерева, вона не має життя, вона є мертва. Вона не тільки не може плоди приносити, вона не може навіть зацвісти. І не тільки зацвісти, вона не може навіть листя пустити, тому що вона відірвана від дерева. Тому що вона відірвана від дерева, слава нашому Господу. І зверніть увагу, що ті люди, які були в спільності з Богом, це були благословенні люди. Такий, як Єнох, так? Написано, що він мав спільність з Богом, він мав єднання з Богом. І він мав настільки єднання з Богом, що не стало його на землі, і Бог живим його забрав до себе. Бо Єнох жив з Богом. Жив з Богом. І ми часто чуємо ці слова «людина жила з Богом». А що це означає? Людина мала спільність із Богом і настільки зближалася з Ним, що коли Моїсей сходив після розмови з Богом, на ньому сіяло лице. Ісус каже, ви є світло для світу. В якому випадку? Коли ви маєте спільність із Богом. Тільки тоді, коли ти є в єднанні з Богом і спілкуєшся з Ним, ти можеш бути світлом для світу. Но якщо ти відірваний від Бога, ти не можеш мати тоді світло. Моїсей, він був в спільності з Богом і він сіяв. Інші, які вийшли з Єгипту, вони не мали спільності з Богом. І що було із ними? Їх манив у цей світ. Їм хотілося йти в Єгипет. Їм хотілося бути рабами. Давид мав спільність з Богом. Йому не доводилося нічого просити в Бога. Ви знаєте, та людина, яка буває, не має спільності з Богом, вона дуже багато що спросить в Бога і, як правило, не отримує, бо не розуміє, що просить. Давид, коли мав спільність з Богом, він навіть і нічого в Бога не просив. Він просто був в спільності з Богом. Прийшов лев, прийшов медвідь. Які проблеми? З Давидом Бог. Прийшов Голіаф, які проблеми? Давид бере камінь і вбиває того велетня. З ним Бог. Він має просто з ним спільність. І коли він почув, що цей, як він говорить, необрізаний, так знеславлює Бога Ізраїлове, чи дозволено йому це робити? І Бог, який в Давиді, каже, йди і порази його. Давид, та як? Він собі не задавав питання, як я його поражу. Тому що Бог йому сказав, іди і це зроби. І він чітко знав, що він має з ним, що він має з ним спільність. Люди, які мали спільність з Христом, вони могли нести науку Христа. Люди, які мали спільність з Ісусом Христом, отримали Духа Христа. І вони можуть являти собою Христа. Люди, які не отримали Духа Христа і не мають спільності з Ним, автоматично не можуть являти собою Христа і бути світлом для світу. Тому Ісус Христос сьогодні нам нагадує мати з Ним спільність єднання. Кожний день, як це робив Адам, будучи в раю, коли Бог до нього приходив. І коли ти маєш спільність із Богом, тоді ти можеш і слово сказати для іншого, щоб йому було добре. Павло каже до Тимофія, коли ти будеш в спільності з Богом, ти спасеш і себе, і тих, хто слухає тебе. Тому що якщо ти маєш спільність з Богом, він до тебе говорить. А ці слова Бога – це дорогоцінні слова, цінніші за золото, яке дають тобі життя. І коли ти чуєш слово Бога до себе, бо ти маєш з ним спільність, ти це слово можеш передати іншим і дати поживу також і їм, щоб і вони були благословенні, спасенні нашим Господом. Слава нашому Богові! Хай Бог нас благословить, як Павло мав спільність з Ісусом Христом, і ця любов, вона Христова, робила через нього роботу по відношенню щодо інших людей, багато через нього людей могли пізнати Христа, повірувати в нього і спастися. Нехай в нас, в церкві Христа, яка полюбила свого Господа, буде постійно із ним спільність, щоб нам звершувати його волю на цій землі і бути світлом для світу цього. А Богові нашому слава нехай буде вовіки вічні. Амінь. Помолимося до Господа.